Без перерізання стрічок президента та телекамер. Так, сьогодні у Станиці Луганській відкрили відремонтований пішохідний міст, що з'єднує єдиний в області КПВВ з окупованою територією. За годину до цього голова Володимир Зеленський у супроводі журналістів на мосту побував. Про відкриття, яке ніхто не бачив, далі в сюжеті. Відкриття мосту чекають журналісти по обидва боки лінії розмежування. Зі сторони самоназваної ЛНР завершують зварювальні роботи. Люди йдуть дерев'яним обхідним мостом. Де ж моста-то не було? Там переходили. По трапам. Опустився по трапу, по трапам піднявся наверх. А зараз все хорошо. Плохо було. Вот там поэтому лезть по этим доскам, лестницам скользко, неудобно, много людей и, ну, плохо было. Теперь хорошо, даже вот это вот хорошо. Ну, а там же еще лучше будет. Тут відновили 30 метрів зруйнованого пішохідного мосту. Лінію розмежування в єдиному на Луганщині КПВВ щодня перетинають близько 12 тисяч людей. На сьогодні ми теж прогнозуємо збільшення кількості громадян, але ми очікуємо, що це буде знову ж таки незначне збільшення, можливо, до тисячі громадян, можливо, 2000 громадян. Ми до цього знову ж таки готові. Ми передбачаємо можливе використання додаткової смуги руху і використання мобільного комплексу, де встановлені ще 3 додаткових місця для інспекторів з перевірки документів. Майже о 15-й приїздить президент України Володимир Зеленський. З ним посли Німеччини та Франції та спецпредставник голови ОБСЄ у складі тимчасової контактної групи Мартін Сайдік. Я був здесь 4 роки тому назад, тоді нічого здесь не було. Просто вот большая страшная дырка и страшные условия для людей, которые пересекали вот именно этот пункт. Відремонтований за 24,5 мільйона гривень міст оглядають кілька хвилин. Тож 3-4 місяців ми дуже швидко побудували пішохідний міст. І тому, щоб зараз відкрити цей міст, треба розбирати цю конструкцію пішохідного мосту і відкрити цей міст. Тобто 2-3 дні. Все працює. Минає година і на зустрічі з учнями Станично-Луганської першої школи голова держави робить іншу заяву. Ми прийшли туди, побачили, і було питання, на коли ж відкрив мост. Я прийшов, мост відкрито, але щось там закрито. Він сказав, 2-3 дні, ми сказали, я не зовсім розумію, ми їхали на відкриття. Також, що я хочу сказати, поки ми їхали звідти, доїхали до вашої школи, мост повністю відкрив. Сергій Окішев, Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.